новий гібрид. В цьому році також вручується вперше. Вегетаційний період від 100 до 105 днів, приблизно в цьому районі. Високий вихід товарної продукції використовується як на зберігання свіжий ринок, так і на переробку. Позиціонується як гібрид з потужним листовим апаратом, відмінними смаковими властивостями і, скажімо, відсутністю радіальних кілець на зрізі. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.